Христос, рождається, славіте, Христос, небес ячіте, Христос, на землі возноситеся. Пойте, Господе, вся земля, і веселієм оспойте люліє, яко прославіся. Прежде век от Отца рожденому нетлєнно Сину, і в послєння я от Дєві, воплощеному безєменно Христу Богу возопім. Вознесі рог наш, святє си Господи. Жезалі скорене Єсеєва, і цвет от Него, Христе, от Дєві прозявал єсі. Из гори хвальни приосенения чащи, пришел еси воплощся, от неискусо мужния невешествени и Боже, слава силе Твоей Господи. Бог си мира, Отец щедрот, велика госовета Твоего ангела, мир подавающа послал еси нам, те богоразумия к свету наставшеся. От ноші утреннююше, славословим тя чоловєколюбче. Із утроби йону младенца извлева морски звєр, якова прият, в дєву же всеше єся слово, і плод приємшеє пройде сохраншеє нетлену, Його же бо не пострада істлєнія, рошую сохрані невреждену. Отроці благочестію совоспитані, злочестива говеленія не брекше, огненного прешения не убояшася, но посреди пламене стояше по яху, Отце в Боже благословен єсі. Хвалим, благословим, поклоняємся Господеві, поюше і превозносяше во вся вєки. Чуда преєстественного розсодательная із образи пеш образ, небо яже прият палит юния, яко ниже огонь божества дьеви, в ню же вниде утробу, тем воспеваюше воспоем, да благословит тварся Господа и превозносит во вся веки. Величай, душе моя, чеснейшою і славнейшою горних воїн став. Єву пречистою Богородицею,
Отецо, Тајство странно је, виждо и преславно је, Небо верде престо, херувимски дњево, јасним је стирише, в ниже возлежене мјеси ми Христос Бог, Јего же воспевајуше велико.